У другий змагальний день на майданчик вийшли юнаки. У категорії до 45 кілограмів свої сили випробовували 18 спортсменів від 13 до 15 років. Основна боротьба за призові місця розгорнулася між п'ятьма спортсменами. Але двоє представників Дніпропетровщини не зуміли потрапити до чільної трійки. Іван Латинін не підняв 65-кілограмову вагу, а Ярослав Степаненко не впорався зі штангою на 76 кілограмів. П'ятнадцятирічний Андрій Ревко взяв участь у змаганнях такого рівня у четверте. Представник Чернігівщини сьогодні зумів піднятися на третє місце п'єдесталу пошани. У мене сьогодні все вийшло, хоча я не думав, що в мене все вийде. Треба більше тренуватися. За перше місце боролися два представники Луганська. Менш досвідчений Ілля Заліпський це протистояння програв. Але 13-річний спортсмен каже, зараз друге місце для нього максимальний успіх. Я, звичайно, задоволений. Я на перше місце не претендував, не очікував. Тому що Микита, він зі мною тренується. Він більше завжди робить. Найсильнішим атлетом цієї вагової категорії став Микита Абакін. Максимальна вага, яку підняв за один підхід луганчанин – 79 кілограмів, а у комплексі – 142. Впечатлення мені дуже хороші, прям, знаєте, так енергія по всьому тілу. Враження у мене хороші. Прямо, знаєте, енергія по всьому тілу. Я хочу привітати свого першого тренера Гребенюка. Гребенюк Віталій Тимофійович. Він дав мені життя у спорті. Тепер спорт – це моє життя. Він показав найкращі свої результати, які до цього піднімав на змаганнях. При тому, що в нас є рамки вагових категорій, йому потрібно було перед цими змаганнями зігнати 4 кілограми вісу. І після цього, незважаючи на дзвонку, він виконав всі спроби і отримав перемогу. Чемпіонат України триває. Третій змагальний день включатиме в себе виступи і юнаків, і дівчат. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.